початку війни на Донбасі вдалося повернути або знайти понад 3224 українських полонених. Так, сьогодні про це заявив очільник СБУ Василь Грицак. З 2014 року при Службі безпеки, я цитую Василя Грицака, створений тоді об'єднаний центр з координації пошуку та звільнення незаконно позбавлених волі осіб, заручників та встановлення місця знаходження безвісти зниклих в районі проведення АТО. Всього в результаті кропіткої роботи працівників цього центру, волонтерів військової прокуратури та інших структур нам вдалося повернути або знайти понад 3000 бранців, додав голова СБУ. От великий обмін він відбувся наприкінці 2017 року, і з того часу фактично це питання неможливо зрушити з мертвої точки, з місця. По-перше, це цифра величезна, і у мене немає доказів ні про її точність, ні навпаки, тобто про її хибність. Це величезна цифра. Я не думаю, що за весь час в полон потрапило 3200. Це забагато чи замало? Це безумовно забагато. Я певен, що такої кількості військовополонених Україна точно не мала. Це гарантовано. Тому мені не дуже зрозуміло, звідки ця цифра. Пам'ятаючи про той останній, власне кажучи, обмін, про який ви говорили, ви пам'ятаєте, що ми випустили реальних сепаратистів. Навпаки, нам віддали частину людей, яких значна частина людей не була військовослужбовцями, не була і політичними бранцями, як, наприклад, там хлопці з фанати луганські, яких за агітацію українську затримали і вони сиділи. Так? Це політичні, безумовно, в'язні. А от частина людей була просто кримінальщиками, яких передали, вони громадяни України, безумовно. Тільки вони не політичні і не військові бранці. Ми обміняли реальних сепаратистів на людей, яких не хотіла годувати пенітенціарна служба квазідержави ДНР. А вихід, наприклад, оце був обмін, так? Повернули українських громадян і віддали, ви говорите, що це погано, що Україна міняє. Я вам скажу так. Це надзвичайно складне і болісне питання. Поясню, мою думку поясню. Росії традиційно так сталося, це вже фактично тисячорічна традиція, абсолютно чхати на власних людей, тим більше на таких попутчиків з ДНР, ЛНР або там ідіотів з Одеси і Харкова, які пробували руську весну тоді просувати насильницькими методами. Їм абсолютно чхати на подібну категорію людей. В той же час вони чудово розуміють, що для України це справді болісне питання. І вони, і це козир, вони чудово розуміють, що їм їхні бранці в принципі не потрібні. Будуть вони, не будуть в Росії, чи помруть взагалі, тобто там або в ДНР, це нікого не хвилює в тій стороні. В Україні ж це справді надзвичайно болісне питання. Тому я думаю, що Україні буде надзвичайно важко, тому що вони будуть викручувати нам руки бранцями до останку, тому що вони розуміють, що це козир. Що стосується того, який механізм, справді багато роботи від людей, які там цивільних, які цим займаються, до Служби безпеки України, до комісій всіх цих проводиться. Але це позиція Росії. Я думаю, що тут, якщо грубо, але реально, треба затримати одного Медведчука. Тоді, я думаю, що його вартість буде десь приблизно всі українські бранці. Це точно також мене питають, як Сенцова повернути. Поміняти на Медведчука, тому що на менше буде складно поміняти.